Тернополянин Юрій Трач чекає в черзі на заміну шин на зимові. Чоловік каже, в черзі більше 20 хвилин. Я сьогодні телефонував, хотів записатися, але мені сказали, що найближчий запис – це на середу. Я розраховую, що я через годинки-дві вже поїду звідси. Ігор Пастушенчин каже, змінив літні шини на зимові ще місяць тому. Я кажу міняти згідно регламенту, якщо прописано у нас по страховці. І ми робимо, щоб все було чітко. Ще морози, як ти казав, далеко, в Києві, а ми в Тернополі вже міняємо колеса. Але люди, бачите, наші люди не завжди. От коли вже аварії, коли вже сніг випав, коли тоді наші люди міняють. Керуючи автосервісом Мар'яна Нема каже, сьогодні до них звернулось 25 водіїв, щоб змінити шини. Як впав перший сніг, то в нас почалися дуже великі черги. Шини розраховані літні до плюс 5, зимові вже від плюс 5 і нижче. На сьогоднішній день близько 10 людей в нас записаних, все решту жива черга. Наразі записи в нас розписані на 4 дня вперед. Виконувачка обов'язків речниці патрульної поліції в області Ольга Пелехата каже, впродовж дня у Тернополі зафіксували 3 дорожньо-транспортних пригоди. Переважно вони траплялися через те, що водії не врахували дорожню обстановку та не могли впоратися з керуванням. Серед них одна автопригода, в яких постраждали люди. Патрульні контролюють стан доріг та повідомляють комунальним службам про проблемні ділянки та місця з можливим ускладненням руху транспорту. Мокрий сніг та дощ прогнозують впродовж тижня, розповіла метеорологиня Оксана Озимків. З небезпечних явищ хочу відмітити ожеледицю на дорогах, особливо в нічну та ранкову пору доби, так що це для водіїв потрібно взяти собі на замітку. Ось щодо температури повітря, то впродовж тижня вона буде коливатися майже в однакових градаціях. На завтрашню добу, впродовж цієї доби, ми чекаємо від 1 до 6 градусів тепла. Дещо холодніше чекаємо 23 числа, четвер. Холоднішою буде ніч, стовпчики термометра будуть знижуватися до 2-7 градусів морозу, а в день знову ж таки близько 0 градусів. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.